Зараз до нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Обережно спитаю, якщо можна, про які успіхи ЗСУ можна сказати на тепер, звісно, якщо це не зарано. Успіхи ЗСУ, вони дійсно передбачувані, тому що просування все одно йде, як зазначив Верховний Головнокомандувач, просування йде по всіх напрямках, але не всі напрямки зараз можна висвітлювати. Тому в чергове звертаюся до всіх з розумінням поставитись до особливостей нашої зони відповідальності, де лінія фронту, зокрема, пролягає річкою Дніпро. Просування військ в нашому напрямку висвітлювати можна тільки після офіційного підтвердження. Не треба робити нам зайвого розголошення, тому що це дуже шкодить нашій бойовій роботі. Адже всі хочуть, щоб вона була вдалою. Тому треба дочекатися офіційного повідомлення. Ми працюємо, однозначно працюємо поки що в умовах контрбатарейної боротьби, все решта в умовах інформаційної тиші. Контрбатарейна боротьба досить успішна. За минулу добу нами знищено і підтверджено 11 окупантів і 11 одиниць ворожої техніки, серед яких важка артилерія, з якої ворог намагається гатити по правому берегу Херсона і перешкоджати нашим діям. Тому ми працюємо, результати є, але трошки терпіння. А з приводу трошки терпіння я би хотів запитати вашу думку. От напередодні видання «Нью-Йорк Таймс» американське так оприлюднило матеріали, в якому з посиланням, зокрема, на анонімних посадовців адміністрації Байдена твердять, що у США незадоволені темпами українського контрнаступу. Чи можете ви якимось чином прокоментувати таку заяву? Я думаю, що найголовніше, щоб темпами українського контрнаступу були незадоволені окупанти. От тоді це дійсний результат. І вони теж незадоволені темпом нашого контрнаступу, але в протилежному сенсі. Головне, що оцінку реаліям військових подій можуть давати військове командування, яке її планує і потім реалізує. Наразі реалізація задумів іде встановленим темпом. І результати є. Просто трошки терпіння. Чудова відповідь, пані Наталі. Даруйте ще одне запитання, але не можу не запитати це, про це говорять всі. Яким чином події в Росії минулої суботи, заколот Пригожина, зокрема, марш на Москву, ця слабка реакція Кремля, включно з вчорашнім кволим зверненням Путіна, взагалі впливають на настрої у ворожих лавах? Ми ж розуміємо, що мораль – це важливо. Чи було там безладдя, можливо, замішка якась? Чи скористалися ЗСУ ситуацією? Так, по-перше, ми скористалися ситуацією, ми посилили роз'яснювальну роботу серед окупантів, зокрема, вкладаючи в їх розуміння, що їх місце насправді там, за поребриком, не тому, що просто це курс руського воєнного корабля, а тому, що в них є справи і в своїй державі. От справжнє офіцерство, сержантство має займатися безпекою своєї держави, а не впроваджувати руський мир там, де вони, в принципі, не потрібні. І це дуже суттєво відбилося на розумінні ворожого війська. Вони дійсно замислились над тим, що пора повертатися додому і там встановлювати порядки. Але такий швидко звернутий, розгорнутий такий фарс, який був на Ростовщині, він, в принципі, вплинув на військо окупантів ще й тим, що навіть якщо щось затіяли, воно все одно не знайде абсолютного розуміння і розвитку подальшого. Тому вони мають розуміння зараз, що вони майже покинуті. І це знов на руку. В них знов посилились дезертирство, в них знов посилились панічні настрої і занепад морально-психологічного духу. Тепер до наших, що називається, справ. Пані Наталія, чи є ознаки того, що рашисти готують нову масовану повітряну атаку? Скільки ракетоносіїв зараз у Чорному морі? І який загальний залп ракет? Напевно, всі відчули сьогодні певний спокій нічний такий і дуже малу потужність сирен і активності ворожої. І це цілком зрозуміло, тому що після певних масованих атак вони беруть тактичну паузу для того, щоб перепланувати свої дії.
потужності в них ще є. Запаси вони поповнили, зокрема, і дронові запаси. І це говорить про те, що масовані нічні атаки, зокрема, будуть повторюватись. Але присипати пильність, що це буде тільки вночі, не можна. Треба розуміти, що ми маємо бути на поготові. Ворог підступний і буде шукати для себе перемог там, де може їх хоча б інсценувати. Те, що вони роблять під час таких атак. Зараз в Чорному морі корабельне угруповання скромне по мірках тих, яких вони розгортали зазвичай. Це 7 кораблів в Чорному і один в Азовському. Вони викривають надводну обстановку і займаються розвідкою. А це говорить про те, що, скоріш за все, готують наступний удар. Ракетоносії в Чорному морі на чергуванні зараз нема, але, нагадаю, достатньо 2-3 години для того, щоб вони повернулись і були готові нанести удар. Пані Наталія, зараз увага і України, і світу прикута до ситуації на Запорізькій атомній станції. І от ця тема зараз перекрила іншу серйозну тему у медіапросторі. Зараз мало хто звертає увагу на інший небезпечний об'єкт – Кримський Титан. В разі, якщо ворог наважиться здійснити теракт, не дай Бог, до яких наслідків це може призвести? Ми говоримо про те, що в увазі нашого військового угруповання цей об'єкт є. Ми знаємо про небезпеку, ми відстежуємо ситуацію навколо. Крім того, потужно працюють сили спротиву і збирають відповідну інформацію. Ми знаємо про те, що ворог там активізувався в сенсі замінування. Вони підготували теж певні провокації. Вони підвозять туди хімічні війська для того, щоб напружувати загальну ситуацію. Дехто з містян, хто обізнаний в наслідках і пам'ятає 2018 рік викиди з цього заводу, вони навіть повиїжджали, але загальної паніки серед людей нема. І це теж певна ознака того, що поки що ми на стадії техногенного шантажу. Але знаємо, що, наприклад, Каховської ГЕС, що ворог може вдатися до будь-яких підступних актів. Тому населення найближчих територій обізнане, міжнародна спільнота активована для того, щоб розуміти, у випадку такої техногенної катастрофи задіяні будуть не тільки локально українські регіони, ще й дістанеться Росії, ще й дістанеться Румунії, дістанеться Туреччина. Тому розуміємо, що міжнародна спільнота разом з нами працює і тисне на країну-агресорку, і сподіваємось, що здорового глузду вистачить. Угу. Ви згадали, ви просто сказали про шантаж. І у мене питання, от взагалі, чи здатен такий теракт зупинити наступ Збройних сил України? І якщо ні, то ну, які може тоді цілі ставити ворог? Шантаж, а які вимоги? Зупинити точно ні, але призупинити для того, щоб виграти час, вони розраховують. Вони розраховують, що за цей виграшний шматочок часу вони зможуть придумати щось таке креативне, що допоможе їм виплутатися з того СВО, в яке вони себе втягнули. Але ми розуміємо перспективи цього, тобто безперспективність цього, і можемо тільки говорити про те, що маємо зупиняти на міжнародному рівні ось ці всі техногенні шантажі ворога. Пані Наталія, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Це Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була в нас на зв'язку. Дякую вам.